Я розумію, що тут теж життя продовжується, але на війні воно в декого закінчується. А страх присутній завжди. Більше страх того, що це може закінчитися не так, як ми цього хочемо, тільки тому, що нас там просто мало. Еліта – це не мільйонні статки. Один професіонал може замінити декілька мобілізованих, які невмотивовані. Як би там не було, але за майбутнє потрібно боротися. Ну, я вважаю, що свобода – це там, де ти живеш, на своїй землі. Валерій – псевдофермер. Командир розрахунку Волинської сотої окремої механізованої бригади. У 2018 році був на контрактній службі. Після повномасштабного вторгнення мобілізувався до лав ЗСУ. Виконував завдання на Київщині, а також на Харківському, Бахмутському, Куп'янському та Лиманському напрямках. Ваше цивільне життя ще до війни. Чим ви взагалі займалися? Чим ви жили? Хто ви, от як пан Валерій, проста людина, простий українець? Займався. Та багато чим займався. В 90-ті роки були, довелося попрацювати підприємцем, все-таки потрібно було сім'ю піднімати. Одружився. В 93-му році народився син. Захотілося мені збудувати свою оселю. Я цього досяг фактично. Син зараз у Львові проживає, у власній квартирі, з дружиною. Дві внучки в мене є. Дружина на Київщині. Частково так підтримує фермер позивний, тримаємо хазяйство, трошки земля є. Тобто фермер – це все-таки від ще однієї справи, так, якою ви займалися? Ні, фермер – це трошки смішна історія. В 19-му році, коли ми знаходились під Троїцьким, ну тоді ще так дозволялося нам на позиціях знаходиться не обов'язково у військовій формі. І приїхав комбат до нас, а я ходив у такій доволі цивільній, в кирзових чоботях. Ну, комбат приїхав, подивився в командира, запитав, то що за фермер у вас на позиції? Та так і залишилося. З тих пір фермер. І так і не змінюється до цієї пори, правда? Не хочу міняти. А коли взагалі почався ваш військовий шлях? Почався ще в 18-му році. Я підписав контракт із 30-ю бригадою, тоді ще Новоград-Волинський. Угу. А сам ви взагалі звідки? Сам з Київської області. Київська область. Що тоді у 18-му році, власне, спонукало вас піти на цей крок і підписати контракт? Ну, взагалі хотілося, щоб скоріше закінчилося це все. І хотілося щось прикласти, якісь свої зусилля. Віддати данину, як то кажуть. В радянській армії я служив, а в українській до того моменту не прийшлося. В той момент було таке, що, як то кажуть, дехто говорив, за що ти туди йдеш? Нема за що, було розчарування вже де в кого. Але там взагалі повинен був хтось знаходитися. І зараз це всі відчули, що ще тоді потрібно було зупинятися все. І зупиняти військовим шляхом. Про домовленості не може бути і мови ніякої. У 22-му році, коли мене запитували на початку лютого, чи буде війна з Росією, коли це все готувалося вже фактично, чесно кажучи, я не вірив у те, що у Путіна я не сумнівався, що там. А от з приводу російських командирів, я думав, що там розуму більше. Закінчилась контрактна служба в мене в грудні 21-го року. 24-го числа, здається, був вдома в грудні. Ну, фактично 2 місяці, відпустку відбув. От, здається, о 4-й годині ранку мені товариш з Києва зателефонував, каже, почалася війна. Я не повірив, чесно кажучи. Але потім зрозумів, що це так. Пішов до воєнкомату. Сказали, що відправка завтра прийдеш. Повинні були відправити мене в 30-ту бригаду. Але коли наступного дня прийшов, сказали, що вже дорога захоплена кацапами і проїзд
сторону Житомира неможливий. Тому направили в іншу бригаду. І так почалося. Фактично під Києвом почалися для мене бої перші. Починалося все в лісі, без палаток, в спальних мішках, під деревами. Ні бліндажів, нічого. Навіть розпалити вогнище не було можливості, тому що їхні літаки постійно вишукували нас. Працювали з одною із артилерійських бригад, фактично охороняли їх. Наша артилерія працювала добре на той час. Ще було чим. Хоча вже і тоді відчувалося, зі слів артилеристів, вже тоді відчувалося, що снарядний голод не за горами. Зараз, звісно, трошки бувають моменти, коли не відчувається голоду. В сотій бригаді не дуже давно, раніше ми були перша окрема бригада. Потім нас повністю підрозділ перемістили в соту бригаду. Спочатку, чесно кажучи, так не знали, як воно все буде, трішки було незрозуміло. Але потім влилися, працюємо, навчаємося. За цей час прийшлось освоїти не одну професію вже, додаткову. В деякій мірі так артилерійську науку прийшлося деяку. Я взагалі, коли проходив термінову службу, ще в радянській армії, я був зв'язківець. Коли в 30-ту бригаду попав, я теж думав, що я буду зв'язківцем. А ким були? Командування вирішило по-іншому. Я починав із старшого стрільця, потім механік БМП, потім командир БМП і головний сержант роти. Люба техніка хоче до себе уваги, як і жінка. Перш за все, увага. Ти повинен знати усі слабкі і сильні сторони. Звісно, що техніка ще радянська була. Зараз трошки постачання йде вже закордонної, але воно так само потребує уваги. Механік повинен бути обізнаний, тому що не завжди ремонтно-відновлювальні взвода зможуть вийти і допомогти тобі. Буває критичні ситуації, коли ти сам повинен справитися з цим. Зараз доукомплектовують бригаду, бригада на відновленні, так? Тобто приходять молоді бійці, їх мобілізовують. Я так розумію, вони навчання якраз зараз проходять, так? Ви чогось теж берете участь в навчанні? Так, і навчаємо, і самі навчаємося. Трошки поновився колектив. Та й взагалі, хоч якийсь відпочинок повинен бути, тому що довгий період знаходиться там, ти втрачаєш відчуття, як то кажуть, реальності і інстинкт самозбереження трошки, бачу, декого починає. Треба трошки перепочивати людям. Для того, щоб виконувати якийсь наказ, перш за все, людина повинна бути підготовлена. Коли тобі дали час підготуватися, ти підготуйся для того, щоб виконати той наказ. І від цього залежить твоє життя. Наскільки ти готовий будеш його виконати. Звісно, що фактори бувають всякі. Тут війна є війна. Але для того, щоб виживати, треба самому щось робити, не тільки розказувати, що командири не туди послали. Коли ти доносиш бійцеві, він знає, що його чекає там. Це збереження його життя, саме перше. А втрати на війні, чи можливо до них звикнути, чи тут все ж таки якось відмежовуєшся з часом від цього, чи не виходить? —
промовчу. Люба війна за свободу – це майбутнє. Як би там не було, але за майбутнє потрібно боротися. Всім по-різному достається ця свобода. Хтось просто поїхав за кордон і вважає, що він вільний. А хтось хоче створити цю свободу на своїй землі. Для своїх дітей, онуків, правнуків. Ну, я вважаю, що свобода – це там, де ти живеш, на своїй землі. Повинно бути. За кордоном, може, і будеш вільний від війни і мобілізації. Але, не знаю, я б не зміг. Це моя земля. Ми правильно робимо. Ми звільняємо свою землю. Якою б ціною це не давалося? Ціну завжди приходиться платити. Безкоштовно нічого не буває в нашому житті. До всього треба прикласти якісь зусилля. Звісно, треба старатися, щоб втрати були менші. Для цього треба вчитися, навчатися, техніка, озброєння. Якщо, припустимо, взяти початок війни, березень 22-го, це ми в районі Макарова знаходились біля Києва. Коли проривалися танки, вони зайшли, 5 танків, здається, в сторону Макарова прорвалися. У нас що було? НЛАВ. РПГ звичайний, то зараз FPV виконують цю задачу набагато швидше. Є різниця, коли тобі повинно танк виїхати на прямий постріл тобі, і так само і ти знаходишся в зоні ураження. І коли FPV, ти можеш із закритої позиції уразити цей танк. Звісно, наражаєшся на небезпеку хоч так, але технології роблять своє. Чомусь у нас в пріоритеті зробити десь тротуарчик, плитку краще, ніж організувати виробництво тих же дронів, тих же боєприпасів. Не знаю, чому так. Вільно якісь пару мільйонів можна виділити на облаштування якогось парку. Я розумію, що тут теж життя продовжується, але на війні воно в декого закінчується. Зараз елітою дехто вважає бізнесменів із великими кошельками. Це не так. Еліта – це не мільйонні статки. Еліта – це коли ти вболіваєш дійсно за державу, хочеш змінити на краще, показати свою державу і на політичній арені, що вона дійсно держава, яка має право на існування. А коли корупція його з'їдає все це втрачає всякий еліта повинна бути в політиці, а не бізнесмен. Чесно кажучи, коли заходиш в соцмережі і там розказують, як неправильно працює наше ТЦК, як відловлюють, повістки видають. І як це незаконно? А питається, законно те, що вони не звернулися в ТЦК тоді, коли була оголошена мобілізація? І наскільки законно те, що вони не поновлюють ні свої дані, нічого. Не розуміючи те, що дехто може знаходитися на передовій рік і більше, без ротації, тільки тому, що
вони, так сказати, ну як, ухиляються просто. На вашу думку, чи доцільно таких, ну, чоловіків, зокрема, говоримо про них, виправдовувати страхом? Чи це взагалі може бути в наш час? Страх присутній завжди. Нема такого. Я не бачив таких людей, які взагалі нема страху. Є трошки більше 20 років хлопцям, які побратими мої. Сказати, що вони не бояться, ну, але вони виконують свої обов'язки. Вони якось хочуть чомусь навчитися, щось підтримати товариша якось, щось навчити нового, хто приходить там. Не у всіх, правда, є бажання, але є таке. А страх присутній завжди. Більше страх того, що це може закінчитися не так, як ми цього хочемо. Тільки тому, що нас там просто мало. Звісно, якби укомплектованість була всіх підрозділів 100%, це було б набагато легше, скажімо так. І для деяких військовослужбовців в плані відпусток, і в плані морально-психологічному, те, що ти знаєш, що в тебе за плечима там не один знаходиться, а 3-4 товариша твої, які можуть тебе підтримати. Чого бракує більше і чи можна про це зараз говорити? Людського ресурсу чи укомплектованості зброї, техніки і всього решту? Саме більше – це професійна підготовка. Один професіонал може замінити декілька мобілізованих, які не вмотивовані, і просто їх піймали на вулиці. Там. Є такі категорії. Коли приходить, запитує, що як потрапив до війська. Він мусив іти, дали повістку. Ну, це зрозуміло, який буде вже військовий. Ну, хоча дехто змінюється, але в основному він так і залишається. Тобто нашим людям бракує правильної інформаційної кампанії, промоції військової служби? От кацапи, як-не-як, ну, вони трішечки нас у цьому... По-перше, що там, ну, зрозуміло, там більше фінансова частина їх мотивує. Більше всього це питання, що мені дала Україна, що вона тобі дала те, що ти тут народився, те, що ти ростеш, це твоя батьківщина. Ну, бачите, люди цього не розуміють. Трошки дубовим, як то кажуть, зробила так. В деякій мірі жорсткішим став. По-іншому все сприймаєш. Скам'яніло трохи серце? Так. Я по своїх хлопцях теж бачу, що теж є таке. В деяких моментах не то, що зачерствіло. Просто, коли ти бачив гірше, деякі моменти здаються важко пояснити, як це, але відчувається. Була така гумор, коли я рік не був у відпустці, і телефонує товариш мені, ну, я взагалі люблю рибалку. Він каже, давай, приїжджай. А ми тоді знаходилися в Вовчанську. Приїжджай, каже, виїдемо на природу. Кажу, я вже півтора року на цій природі. Ви коли з родиною бачились востаннє? Десь, можливо, будете їхати чи нещодавно бачилися?
місяць тому був у відпустці. Звісно, хотілося б із сім'єю проводити більше часу, але і тут повинен хтось знаходитися. Дружина розділяє ваш шлях, ваш вибір? Зараз так. Спочатку було проблематично, трошки не розуміла. Хоча я не скажу, що вона мене підтримувала, вона завжди підтримує мене. Додому завжди хочеться, тут не тільки мені, тут звісно, що всі. Ну, треба розуміти те, що додому, щоб потрапити, треба, щоб туди не потрапили кацапи. Треба їх тримати. І наостанок хочеться від вас почути якийсь такий, знаєте, меседж для всіх українців. Про що він буде вам вирішувати? Що би ви хотіли сказати нашому суспільству? І чоловікам, і жінкам, можливо, донести щось від себе, чого нам бракує, над чим би хотілося працювати. От що би ви сьогодні, зараз, в цю хвилину, хотіли б сказати волинянам і українцям в цілому? Про високі матерії, мабуть, важко буде. Перш за все, це єднання. І розуміння того, що крім нас, ніхто нам просто так свободу нашу не вручить. Якщо ми її не завоюємо самі. Це треба розуміти. Обличчя війни. Герої серед нас. Це спільний соціальний проєкт телеканалу «Конкурент ТІВІ» та благодійного фонду підтримки ветеранів «Свідомі».